Перше, що його вразило в Україні, засмічили довкілля. 24-річний американець Дейн Стівс приїхав на Вінниччину як волонтер Корпусу миру і взяв собі за мету – переконати українців сортувати сміття. Для цього навіть спеціальні контейнери встановив, а тепер ще й лекції громаді читає українською. Він опанував Солов'їну лише за 3 місяці. Дейн американець, а віно, все буде добре. Це американець Дейн Стивс. Йому 24, він закінчив університет у штаті Орегон і здобув ступінь бакалавра з економіки. Та восени там усе покинув і як волонтер Корпусу миру за розподілом поїхав до вінницького містечка Бара. Ось так тепер розпочинається його день. Американець збирає розкиданий непотріб і сортує. Його волонтерська місія – зробити Вінниччину чистішою. Тож і місцевих привчає сортувати сміття. Ми взяли пластик, і скло, і метал сюди. Ви бачите, коричневий пластик, зелений пластик. Це перший контейнер для пластику, який Дейн установив у барі. Замовив його за гроші місії в місцевого коваля. Нині таких місці 15. Повний. Та головна місія, каже Дейн, перевиховати барців, щоб ті не смітили. Тож хапає до рук саморобного паперового контейнера і рушає до школи. Хочемо, щоб є були контейнери у школі, маленькі контейнери. Такі коробки американець пропонує розташовувати коридорами і кидати окремо папір і пластик. Дякую. Бай. Після виховного уроку у школі Дейн поспішає до свого офісу. Так він називає невеличку кімнату в місцевій адміністрації. Там колега Роман навчає американця українською. Хлопці жартують, у них мовний симбіоз. Бо Роман паралельно з Дейном вивчає англійську. Можемо по-українськи і... це як суржик, але... замість російської – це англійська і українська. Стати волонтером Корпусу миру, зізнається американець, дуже непросто. Він пройшов шалений конкурс, склав десятки тестів і довів, що може бути корисним. У рідному містечку Юджині він брався до проблем довкілля, влаштовував масові прибирання парків і навіть марафони. Дейн вирішив, його досвід стане в пригоді й українцям. Після університету я міг би знайти роботу, я впевнений. Цікаву роботу, я не можу казати точно. Тут є дуже цікава робота. Розвиток громад. Це чудово, це прекрасна робота. І щодня я вмію допомогти людям. За контрактом тут працюватиме ще 1,5 року. І за цей час хоче змусити українців принаймні не смітити у власній країні. І я не тільки американець, я живу тут. Я можу, я вмію. Орися Кантоністова, Віталій Демець, програма «Вікна СТБ».